Події відкривають нову інформаційну годину. В студії Дар'я Растругова-Куценко з новинами Донбасу на цю мить. Сьогодні вночі бойовики обстріляли прифронтове Щастя, гатили з мінометів та зенітної установки. Снаряди влучили у дитячий садок та 7 житлових будинків. Загиблих та травмованих нема. Жителям цих будинків обласна влада пообіцяла вставити нові вікна та відремонтувати покрівлю. Гроші візьмуть з резервного фонду облдержадміністрації. Таке рішення ухвалили на сьогоднішньому засіданні штабу з техногенної безпеки надзвичайної ситуації. З 5 марта з 0 годин наступає на території Луганської та Донецької областей так звана тиша. І в чергово ми засвідчуємо, що всі домовленості не існують, вони порушуються. І також було і останньої ночі. Щастя вчора і сьогодні вночі тричі обстрілювалось. Обстрілювалось о 19, о 21 і у першу годину. В основному пошкоджені вікна, стіни, і побутова техніка, дахи, ворота приватних будівель. На щастя, ніхто з місцевих мешканців не постраждав. Маріупольські чорнобильці долучилися до всеукраїнської акції за права ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Понад 500 людей вийшли з плакатами на Театральну площу. Там вони підписали звернення до Кабміну, Донецької облдержадміністрації та місцевої влади з вимогами переглянути пенсії на законодавчому рівні та виділити з місцевого бюджету гроші на лікування. Зараз в Маріуполі проживає близько 2000 чорнобильців, 1,5 з них – ліквідатори аварії. Сегодня, согласно решению Координационного совета всеукраинских чернобыльских организаций, по всей Украине проводится акция чернобыльцев в поддержку своих прав. Главная проблема – это с медицинским обеспечением чернобыльцев. Нет финансирования на обеспечение лекарствами чернобыльцев. Может быть, сейчас чернобыльские стационары, кроме физраствора, ничего не выделилось. Есть 1400 даже, кто получает чернобыльцы пенсию. Это же несправедливо. Я слышал, нам подняли пенсии. Немного, но подняли. А всем остальным ребятам, которые также принимали участие в последствии, ни на копейку, вообще никаких поднятий, пенсионного обеспечения не было. Трамваї стоять, депо працює. Костянтинівські депутати на черговій сесії відмовилися закривати трамвайне депо, всупереч тому, що трамвайного сполучення в місті нема з 2016-го. Розкрадено майже половина колій щомісяця. На зарплатню та за комунальні послуги з міського бюджету витрачають 70 тисяч гривень. Электроэнергия для предприятия по максимальному тарифу, никаких льгот по электроэнергии нет. То есть это сегодня для города, еще раз повторяю, дорогая игрушка. И последний момент, сколько у нас трамвайное управление не ходят вагоны? Больше года. Ликвидация трамвайного началась еще с 2004 года, когда его передали вот с облэлектротранса на местный бюджет. Приняли 3 миллиона долгов кредиторской задолженности. Если я вот как главный бухгалтер просчитала на ставку НБУ за вот эти вот 14 лет, это получается 67 миллионов. Понад 17 тисяч гривень зібрали у Сєвєродонецьку на благодійному онлайн-аукціоні «Купи зустріч, подаруй любов дітям». Нагадаю, на сторінці у мережі Facebook продавали ділові побачення з представниками різних професій. Напередодні покупці зустрілися зі своїми лотами в одному з ресторанів міста. Усі охочі також могли придбати малюнки дітей, для яких збирали гроші. Наразі, за словами організаторів, допомогу, а саме продукти, іграшки, канцелярію, одяг, підгузки отримали 4 родини. Около 3000 мы вчера отвезли непосредственно после праздника в семью в Лисичанск. Девушка ей 26 лет, у нее двое детей, она сирота, живет у своей тети, которая инвалид. По-моему, даже первой группы, точно не знаю, мы были там, она на колясочке не передвигается. И двое деток, 1,5 и 3 годика. Організатори аукціону продовжують шукати сім'ї, які опинилися в скрутному становищі. Також планують провести безкоштовні змагання з лазертегу та свято для малюків. Такі пропозиції вже отримали від партнерів проєкту.
откликнулись агентства по организации детских праздников, которые вот буквально там в ближайшее время организуют массовое мероприятие для детей. И это будут и игры, и конкурсы, развлечения, мастер-классы, возможно, с чаепитиями, потому что у нас одна из участников является кондитером, и она предоставила сертифікати на свої дизайнерські торти. Це була остання інформація. Більше новин менш ніж за годину та на нашій сторінці у Фейсбук. А якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте до редакції за номером, що зараз бачите на екранах. І до зустрічі!